Осіннього призову на військову строкову службу цього року в Україні не буде. Новий закон вже набув чинності, а от на облік стати все ж таки доведеться. Так, призову не було цієї весни, не буде і у листопаді, бо закон України про військовий обов'язок та військову службу офіційно доповнився новою статтею, яка передбачає, що під час дії військового стану в Україні не проводитиметься призов на строкову службу. Але в законі залишилась стаття про створення призовних комісій. У документі передбачається створення призовних комісій, які зобов'язані організовувати медичний огляд осіб, які перебувають на обліку призовників і досягли 27-річного віку, брати їх на облік військовозобов'язаних або виключати з обліку. Також до обов'язків призовної комісії входить тепер направлення призовників, які виявили бажання вступити до військових вузів чи військових навчальних підрозділів вищої освіти для проходження випробувань та складання вступних іспитів. Комісія так само може і відмовити у складанні цих іспитів на певних підставах. Тож прибути до військкомату, пройти медичний огляд і стати на облік юнакам відповідного віку все ж таки треба. В уряді також зазначають, якщо до весни 2023-го війна не закінчиться, то весняний призов автоматично вже скасований. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харківський «Ізвістія».